Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний адміністративний суд. Відповідне клопотання подала Аграрна партія України. Там наполягають, ЦВК порушила закон, адже постанова про порядок партії бюлетені ухвалена всупереч нормам, оскільки в жеребкуванні брали участь не всі політичні партії, залучені до перегонів. Представники Феміди підтримали скаргу політичної сили, і тепер ЦВК зобов'язано провести нове жеребкування позицій у списках. У Центрвиборчкомі заявили, що оскаржуватимуть це рішення у Верховному суді, оскільки вже надруковано понад 5 мільйонів бюлетенів.